Там з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами області та адміністрації постійно здійснюються організаційно-технічні заходи з підтримання стану готовності існуючої територіальної системи централізованого оповіщення, яка побудована в 84-86 роках. Така система фактично відпрацювала свій ресурс та потребує повного оновлення. Побудовано територіально автоматизовану систему централізованого оповіщення на регіональному рівні. Створено місцеву систему оповіщення лише в Горішньопласській територіальній громаді. В інших територіальних громадах та на районному рівні місцеві автоматизовані системи оповіщення на даний час поки що не створені. Крім того, для розроблення положення про місцеві автоматизовані системи централізованого оповіщення Полтавської, Кременчуцької, Міргородської районної військової адміністрації, Полтавської міської та Козельчинської сільської територіальними громадами. Заплановано виділення коштів на розробку проєктної документації в територіальних громадах, які ви бачите в лівому куті на поточному слайді. Виділено кошти на розробку проєктної документації лише в Михайлівській сільській, Новосанжарській, Миргородській міській, Сенчанській сільській, Кам'янопотоківській сільській територіальних громадах. Розроблено проєктну документацію щодо побудови місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення Дарбинівської, Опишнянської, Чудівської, Великобудищанської, Сергіївської і Петрівсько-Румінської сільської територіальними громадами. Нагадаю, що регіональною програмою захисту населення і території від надзвичайних ситуацій та запобігання їх виникненню на 2021-2027 роки, затвердженою рішенням Полтавського пленарного засідання 4-ї сесії 8-го скликання Полтавської обласної ради від 23 лютого 2021 року номер 123, передбачено кошти з обласного бюджету на побудову місцевих автоматизованих систем централізованого оповіщення на умовах співфінансування.